Любов яновська за високим тином. Вечоріло, небо було ще ясне, і тільки на заході повагом зводилася назустріч червоному, як жар сонцю, темна стинка. Верхній край її вже спалахнув краденим полум'ям, але сонцю ще вільно було озирати світ божий. І воно залюбки спинило свій ясний погляд на крутому згір'ю, засяли раптом, зачервонілися його то жовтої, то білої глини провалля, миттю понялася золотим промінням, поросла я по йому дібровка, рожевою стежкою повелась попід ним річка, і, немов той розісланий сувой полотна, забіліла серед діброви от шпиля донизу гладенько втоптана вузенька стежка. Тією стежкою йшов, купаючись у вечірньому промінні, не такий старий, як знесилений дід. Сонце обдавало увесь стан його сяйвом, золотило навколо вже трохи пожовкле листя та траву. Але дід немов не бачив нічого і хмурий, і замислений, байдужий до пестощів сонця, не звертав уваги ні на сяйво, ні на вколишню красу. Права рука його. Була закладена за пазуху, в лівий ніс він сверло та гладенько заструганий чіп. Чорна тенетка, де не де полатана, де не де у розпирках, теліпалася, нігде не прилягаючи до схудлого тіла, де Микітонови, теж давно не прати штани, спускалися до самої землі і прикривали покандзьоблені возловаті босі ступні аж до п'ят. З під рудої. Край попсованої сонцем та негодою смушової шапки визирало довгобразе, жовте, покраяне нечастими, але глибокими зморшками, обличчя, густі брови нависли на самі очі, сива борода засіялася по самому підборіддю, і з давніх часів неголена та нехаяна спускалася нерівним косяком на груди. Пасми теж нерівного сивого волосся падали на запечену на сонці шию. І прикривали жовті, як віск, прозорі вуха. Дід мав би вигляд мерця, коли б не ясний гострий погляд його маленьких сірих очей. Ті очі часом і примеркали від стоми, але за хвилину знову розжеврювалися, і тоді дід проймав гострим поглядом усю діброву, сягав очима до самої річки, що оточила згір'я з трьох боків, занепокоєно озирався назад. Придивлявся до шпиля, за яким розкинулося ненависне йому село та його власна оселя. Нігде не видно було ні душі, йому пощастило він був самітній серед цієї окопаної та обкладеної колючим чагарником діброви. Самітний буде й на низу, на річці, не зустріне, не побачить нікого з своїх ворогів, а ворогів тих незлічима сила. Увесь білий світ то вороже поле, де стільки ворожих станів, скільки людей, і змагати з ними не сила, здолати їх ні в кого не постачить снаги, кари вони теж не бояться ніякої, бо лукаві, хитрі, безсовісні вони, не виходять до чесного бою, не визброюються шаблями та мушкетами, не припасають і гострих ножів, як ті душогуби. А виховують свої лукаві заміри у потайне й серця, плетуть тенета на правду в пітьмі своєї совісті, кують кайдани з улесливих речей і нападають зненацька серед білого дня. Вони не дають нікому жити. Той великий дар життя, що дав господі комашині на тіху, переводять за бійкою сваркою та злочинствами на тяжку спокуту. Хіба хто справді керує своїм життям? Хіба вони допустили і його бути господарем своєї долі? Пошматували, попсували, як хотіли, достатки, серце, душу, і вони б досі знущалися з його, коли б він не навчився ненавидіти їх? Знівечили йому життя і вже, напевне, готують кайдани, плетуть тенета й нагабку, та ні, даремна їхня праця, даремні заходи, не зазнає дідова онука сиріцької долі, не коштуватиме хліба, помащеного прокльоном, не запобігатиме ласки у ворогів. На середині стежки дід зупинився і перевів дух. Подорож от шпиля, де кінчалася діброва, та починалося заплетене високим тином дворище, дідове. Була недалека. І ще недавнечко дід перебігав цю стежку не більше як за десять хвилин. Сьогодні жій, неначе й край загубився, ноги тремтіли, серце знесилювалося, губи припадали смагою, двадцять тридцять кроків, що малося ще перейти, здавалися довгими гонами, і коли б ті думки та почуття, що несли його тепер на своїх крилах, хоч на хвилину покинули його, він упав би тут, на дорозі, і, може, не повернувся би більше й до життя. Але, на щастя, розум та серце його були у добрій згоді. Вони підтримували один одне, як добрі побратими, підбадьорювали один одне, як щирі друзяки. Чи то думки померкнуть серце, обурене пекучою ненавистю, зневагою, огидою до людей. Поспішається на допомогу розуму і розворушує їх, чи то серце вгамується та стихне, хоч на хвилину клекотати, тяжкі спогади минуле лихо вже на поготові, щоб збентежити його спокій та знову викликати гіркі почуття. Спогадами своїми Микита не любив поділятись ні з ким кожне зернятко, що западало, коли на серце йому. Він пестив нишком і сам зривав ті квітки, що виростали з його. Кожну думку обробляв доти, поки з неї не вироблялося гладенького кільця для того ланцюгу, що почав низзати ще за дитячих часів. Кожен випадок складав нишком у ту скарбницю, куди поклав і своє перше горе. Тоді йому було всього 14 років. Він жив у своїх опекунів. Дядька Кузьми та дядини Горпини. Батько покинув трьохлітньому Микиті добру нивку, прикладний город, простору хату, пару бичків та рябу кобилу. Мати, вмираючи, додала шостилітньому синові срібний хрестик з лаври та щиру пораду не чіпати людей, не сперечатись, на чуже добро не важитись, чужим горем не користуватись. На такій батьківщині. Та з такою материзною можна було би добре на світі прожити. Та, на жаль, обібрали опекуном до сироти дядька Кузьму. На другий жаль дядько Кузьма посватав старшиною, а на третій взяв собі за кума писаря Антона Степановича. Завелися відразу якісь неоплатки та клопоти. Нивка перестала руди, город порись бур'яном. Бички скуксуватили, кобила знаровилася. А як забажалося дядині горпині нової оселі, то завалилася сиріцька хата. Рік, другий і хату, повітку, бичків та кобилу, як язиком злизало. Ще через рік продали земельку, і нарешті усе господарство перевелося на замочений не одним цебром горілки вексель от дядька Кузьми. Немало, не багато. Аж на сто карбованців. Позбувся Микита, як води напитись, батьківщини, та й не знав довго про свою пригоду. Люди мовчали, а діти, хоч і торочили сироті щось про його шкапину, та з говіркий, неговіркий, нецікавий до новин хлопець не дуже дослухався. Пролинув якийсь час і батьківська оселя, бички та кобила зникли з пам'яті, як сон. Як мрія, Микита звик до Богої долі сирійської, навчився дякувати за дарований шматок хліба, привчився звертати і подорожньому возові та обминати лихо за далекі гони, забувся лічити ті стосуни, що перепадали йому від дядини та дітей її, і щиро молився Богу за тих добрих людей, що не попустили загинуть під тином. Але ось наступив незабутній до віку незабутній день Спаса. На світанку рознеслася по селу звістка, що старшину та писаря арештовано за якісь обчеські гроші. Усі селяни, як один, гайнули до волості, жах за свої кремні шаги, зігнав людей із дальних хуторів. Микита пригнав дядьків товар на обід і побіг з хлопцями теж туди. Величезний вигін перед волостю давно заповнився народом та повозками. Люди гомоніли, гримали, суперечилися, де не де лунали прокльони та дорікання. Люди пригадали велику святу правду, простягаючи до неї свої руки, благословляли її і, здавалося, здатні були побить камінням зрадників тієї правди, злодія старшину та писаря Антона Степановича. Микита стояв під млином і очима в цю обурену, страшну, розлютовану громаду. Він розумів її горе, спочував їй, обікрадені, одурені, скривджені своїм же братом селянином і пильно прислухався до голосних речей. І справді, було що послухати, було навіщо подивитися. Прокинулася людська пам'ять, приспана тому речами. З обережністю захвилювало стояче болото терплячки, куди звикла громада скидати всякий бруд. Зирнули наверх усі давні злочинства, пригадалися навіть деякі речі, що, здавалося, ніхто не міг чути, тим паче пам'ятати. Лихо з'єднало ворогів, і люди досі немічні, похнюплені та немов байдужі до всього в світі. Раптом звели свої голови, загомоніли, подущали, зацікавилися, як тільки злодій поклав свою руку на їхні гамани. Громада лютувала і викликала старшину та писаря до розправи, але їх не було на селі. Тоді весь гнів їх перенісся на голови друзяків та пособників їхніх. На чолі ж тих друзяків стояв дядько Кузьма. Хтось натякнув на кузьму. І громада вже підхопила, покотила по всьому вигону його неславу, закидала грязюкою його опорочене ім'я, посипались, як горох з торби, лайка, прізвища та докори. Усі загомоніли, усі розпалилися, і кожен поспішався виказати прилюдно все, що знав про кузьму. Микита змінився на виду, тож порочили його рідного дядька. Ту єдину спасену душу, що привітала його сироту, то ж селяни судили ту людину, які ще вчора низенько вклонялися, то ж поносили сусіди, ту саму сусідку, які ще недавнечко й стежку до свого двору промітали, і дядько зносив ту страшну наругу. Він би відповів щось громаді. Але так несміливо та тихо, що жодне слово його не дійшло до Микити. А худоба де? гукнув хтось на весь вигін. Землю, хату волів коня де подів? підхопив другий голос. Злодіяко, шахраю, де ти Микитину Батьківщину подів? Де подів сиріцьке добро? Відповідай, мир тебе питає. Обізвався літній вже чоловічок, усім відомий п'яничка Максим. Собаки, чого гавкаєте? На чого напалися? Забули хіба, як на цьому самому місці чотири цебри горілки на сирітські гроші випивали? Розлізся тонесеньким дзвоником голос дядини горпини. «Микитину худобу де подів? загула громада. Ниву, город бичків за сто карбованців купив. На сиріцьких сохах хату поставив. сиріцьку кобилу в цигана обміняв. Думаєш, не знаємо. Думаєш, не бачили, не чули? А кожухи, сіряки та одежина, нагадав Максим. Одежу куди подів? Може, скажеш, Микита зносив? Микита, де Микита? Хай покаже свою танетку. Хай сам розкаже Мирові, як дядько його доглядав. Он де Микита стоїть? Ведіть його сюди, до миру, гукнув скільки духу на весь вигін Максим. Микито, де Микита? підхопила громада. Ведіть його сюди. Микита злякався і поступився назад. Микито, йди, громада гукає, штовхнув його ззаду якийсь парубок. Чуєш, Микито? гукають. Іди, дядько Кузьма Рябу кобилу верне, штовхнув його другий парубок. Станови мирові ще чотири цебри горілки, то й батька з того світу повернуть. зареготався над самим вухом його рябий поводар Панько. Микита вихопився, як опечений і майнув скільки духу до діброви, але незабаром схаменувся, згадав. Що товар досі в загороді, вернувся додому і погнав пасти. Давно, дуже давно це було. Поводаря панька вже й на світі немає, але сміх його й досі лунає. Ні, то сміявся не хлопчик-поводар, то сміялася його устами вся громада, уся та величезна сила людей, що продала свою совість за чотири цебри. Обікрала, знищила, пошарпала долю сироти і тільки тоді, коли надумала помстити за свої кишені, його горем згадала неправду дядька Кузьми. Він мусив би тоді ж, у той самий час, проклясти людське кодло, втекти, сховатись від своїх ворогів. Але ж молоде серце не зуміло гаразд ненавидіти. Воно тільки вжахнулося, Стиснулося глибше в грудях, і він зостався ще терпіти та жити. Усім чужий, поміж чужих людей. До шістнадцяти років стримував він своє серце, боявся, остерігався людей та все працював на дядька. І тільки вже при кінці 17-го одумався та покинув прокляту оселю. Трапилося це, одначе, трохи несподівано. Одного разу. Під час великого смутку Микита сидів біля річки та дивився на батьківське дворище, де господарювали чужі люди. Сонечко сідало, клалося на велику негоду. Череда вже верталася з поля. Час би було йому поспішитися додому, щоб за години загнати дядьків скот у повітки та залучити овецю кошару. Та не здіймалися вже руки до праці на користь осоружним людям. І Микита не рушав. Саме в той час рибалка Омелько вертався додому. Вітер здіймав по річці високі хвилі. Манесенький човник раз у раз поринав у їх. Проти дід гнав за іграшки свою хистку шкаралупину іначе не примічав, що справляє її проти вітру та течії. Крем'язний, мов з каменю виточений, просто волосий, сам білий, увесь у білому. Один на манюсенькій душогубці серед широкого простору розлютованої річки. Він так мало похоже був на тих людей, що складають собою або покірливу полохливу отару, або ж громаду, здатну повсякчас похмелитися чужими злиднями. Так мало нагадував ти дядьків та дідів, яких найчастіше доводилося Микиті бачити, що парубок тут же поклав собі рибалчити. І як тільки човник чоркнувся об берег, побіг до Омелька прохатися у прийми. Рости там, де доля посадила, відмовив дід, вислухавши його пильне прохання. Микита гірко всміхнувся. Доля мене, діду, онде садила, показав він на свій ґрунт. Та рідний дядько вирвав мене з того ґрунту та кинув при дорозі. Візьміть же мене на річку, де хоч люди не ходитимуть. Та серця мого не топтатимуть. Вже коли зробили з мене чужого робітника, то хай же я краще робитиму на вас, діду, ніж на своїх ворогів. Коли одібрали ниву, то хай же я краще у воді бовтатимусь, ніж своїм потом чужу землю поливатиму. Візьміть мене, діду, побачите, не надам вам ніякого клопоту, а ще, може, коли-небудь і пригоді стану. Омелько повагався трохи, подумав і нарешті прийняв таки до себе його не за сина, не за робітника, а швидше за товариша, котрому пообіцяв виділяти якийсь топайок. Микита не пішов більше до дядька, не схотів навіть брати зайвої сорочки, а так, як був, у чому був, так і випхався тієї ж ночі перед світанням на перше рибальство. І п'ять років пролинуло. Як п'ять щасливих днів річка, риба, ятери, святе письмо в неділю, коротенькі питання, і коротенькі відповіді з приводу рибальства або прочитаного дідом письма, ні словечка про людські справи, ні натяку про їхні сварки та клопіт. То було безпечне, тихе, повільне, щасливе життя, адже серце не завдовольнилося ним, воно спочило. Посміливішало, подало свій власний голос і заразом помутило розум і віддало його долю на поталу лихим ворогам. Недалечко від Омелькової хати жила чорнявенька бистроока, молоденька московка, удова Одарка. Вона приходила іноді до Омелька по рибу, і Микита не стямився, як закохався в неї. На той час. Дядько Кузьма виплатив йому сто п'ятдесят карбованців. Дідо Мелько наскидав теж до сотні. Микита купив малесенький ґрунт та хату край села біля діброви, справив човен та ятері, оженився і простяг був руку до щастя. Та вирвалося те щастя, і люди покотили його геть, геть. Микита помилився трохи. Безкраю весела дружина його була йому не до пари. Змалечку розкішна, дівкою та молодицю свавільна, вона не зазнала ніякого горя на своєму віку, не бачила, щоб її зірка хоч коли-небудь примеркла, і обережний та неймовірний Микита раз у раз дивувався їй, а його пильне прохання не вчащати самій до людей та не залучати всякого й до своєї господи. Навіть сердили. Вона звикла з маличку до людей і любила село. Сусіди, вулиця вабили їй так само, як вабили Микиту річка та очерет, а новенька сукня дужче за ясні зірки. Молоді незабаром побачили, що вони люди ріжної вдачі і немов ріжних країв, проте до Сварок ще не доходило, і Микита покладав велику надію. На безкраю покирливу вдачі своєї жінки. Не так міркувала найвірніша подруга Одарчина, зроду ненависна Микити молодиця Параска. Вона доклала трохи праці до Одарчиного весілля і теж аж руками сплеснула, як довідалася, який то лютий звір, не чоловік, ото й Микита. І ти коритимешся йому? У черниці пошиєшся. За мури від людей сховаєшся, та хай він не діжде, хай же сам в очерети з сатаною кублиться, а ти не корися, не потурай йому, порадила вона одарці. Одначе одарка не зважилася заводити суперечок, і Микита ще довгий час не знав, що шашель вже точить підвалину його оселі, а що Параска не одвідувала часом тебе сьогодні. Запитається, було іноді Микита, заваживши, що жінка неначе смутна. Чого б вона притаскалася? відповість Одарка, а сама спалахне, мов їй вкрай образив Микита. Нарешті, якось у неділю, Одарка вбралась, як до церкви, і подалась кудись. Микита перегодив до самого обіду, а далі забрав ятері і подався, не обідавши до річки. Вернувся він вже надвечір. А жінки все не було. Дорого б він заплатив, щоб хто хоч словечком натякнув, де вона гостює, але попитатися у сусідів якось соромно й прикро було, і Микита поклав собі не виносити сміття з хати та нишком дожидати жінки. Вона вернулася вже вночі. Микита накинувся був на неї, але, побачивши, що й сама молодиця не знає, куди свої очі подіти, облишив. Другої неділі Одарка знову метнулася була з хати до Параски в гості, але Микита їй завернув. Молодиця посумувала трохи, попогримала якийсь час і заспокоїлася. Зате Параска все село бігала, гірку долю своєї подруги клянучи. Де не була яка подруга, сваха, родичка або кума, всіх одвідала, всіх розжалобила. Заклопоталися жіночки нещасливою долею, безталанної молодиці, Цім шкода стало й віку її молодого, і тієї вроди, що так марно в'яне, де не взялися порадниці та пособниці, а тим часом і Паращин брат, той самий парубок, з яким Одарка колись Соловейка слухала, повернувся з москалів. Не щувся Микита, не зоглянувся. Як вже чорна галич посіла його хату, як лихі вороги одірвали дружину від його серця і кинули в обійми якогось пройдисвіта москаля. Вона покинула його двойко діток погодки і подалася з села. Необачна, ймовірна, вона заплуталася, як та муха в павутині лукавих порад, загинула в обіймах порадників, як та тополя. Обвита кучерявим хмелем, згоріла, як метелик на полум'ї того химерного щастя, що обіцявся їй дати облюбований миром полюбовних. Вона загинула десь під міським тином, але ні смерть їй, ні його безсталання ще не задовольнило хижих ворогів. Зосталося двойко діток, і на них вже гострили вони свої пазури. Сутяжно доходилося Микиті з двома малими дітьми, проте він вигодував їх. Маруся, така ж чорнява, така ж моторна та весела, як небіжка мати, вже сама поралася біля печі, сама доглядала всячини. Іван, крапля в краплю батько, пособляв же рибалчити. Ніхто з сусід більше не зважувався зазирати у Микитини горшки, ніхто не сікався з порадами. Ніхто не каламутив спокою, і батько дорослих дітей міг би назвати себе щасливим, коли б тільки те щастя не було й тепер, як раніш, у руках чужих людей. Не обійдуся без людей, не мине й мене, лихая пригода виряжати колись свою крив своїх дітей у чужу хату або поганити чужою дитиною, кутки своєї оселі. Зітхав Микита, і що далі то все дужче та дужче розсила його туга. Найбільше журився він за Марусю, і як же він жалів її, як оберіг та ховав від погляду людського, аби хоч якомога довше подержати біля себе та настановити до життя, адже не оберіг. Ще сімнадцяти років не минуло їй. Як нагледів десь біля криниці дівчину, парубок Степан уподобав, сам сподобавсь, висвата, та й повіз аж у друге село. Микита мало не з божеволів, щастя вже й на річці не мав. Покинуло його з цього часу. То рвалися ятері, то ломався сажок, то захоплювала негода. Вийде на річку, возьме в руки ятер, наважиться вже становить. Аж пригадає, що Маруся його в чужій оселі, в чужому селі. Згадає, що він одірвав шматок свого серця тим людям, що шкодували йому окрайця хліба, згадає жінку та й забуде про рибу, встане серед човна, задубіє на місці, і стоїть так, аж поки хвиля не приб'є його човен геть геть до лози, очуняє, роздивиться. Ухопить тоді весе серце, поверне човен, стромить який яти, а там, гляди, знову або сажок загубив, або ятері проминув, не потрусивши. І даремно Маруся вихвалялася достатками чоловіком та свекрухою. Микиту не тішило їй веселе щебетання, він не йня віри тому щастю, яким наділяють чужі люди, і коли Маруся починала божитися. Він тільки сумно хитав головою та все застерігав від якоїсь біди. «І де б узялася та біда на мою голову, Чи я таточку кому що заподіяла, дивувалася Маруся. А хіба я що лихого людям заподіяв, або твоя мати? сумно відповідав їй Микита. Люде, дочко, що та пожежа або весняна вода не розбирають. Чи правий, чи винуватий, а на кого наскочать, тому й біда. І ще жадна хмара не перейшла над марусиною головою, а вже якась біда неясна, невідома, але через те страшніша, наче шугала перед Микитиними очима, наче шелестила крилами, щирила зуби, як той поводар Панько, вибивала гопака, як той коханий джинчин москаль. І справді, та біда прийшла. Незабаром Степан повернувся з міста п'яним і побив Марусю. Маруся прибігла, плачучи, додому, та й показала синяки на руці. Микита ледве встояв на ногах. Закругляло червоне обиддя по хаті, холодний піт виступив на чолі. Серце раптом замовкло. Ці страшні синяки на дончиному тілі. Переповнили чарку. Хай же нею захлиснуться вороги, опам'ятався Микита і кинувся був до дверей, але Іван вже впопередив його. Гордий, самостійний, вихований батьком на просторі та у шані. парубок понісся, як вітер, карати шуряка за сестрину на ругу. Микита вийшов на порога, хлянув йому вслід. І щиро подякував богові за такого сина. Цілий довгий день не вертався Іван, а коли вернувся, його не можна було пізнати. Побитий у залитій крив'ю чумарці, увесь у реп'яхах та соломі, блідий, аж чорний на виду. Він ледве дійшов до лави, звалився і більше вже з неї не зводився. Вбито сина. І Микита не міг покарати душогуба. Бито парубка серед села, а не знайшлося свідків. Ніхто не бачив, ніхто не чув нічого. Шуряки проби щепилися на самоті в клуні і не прохали порятунку. Обійшли, одурили ворогій суд, посміялися з суддів та не одурили Микити. Він зненавидів ще дужче людей, і коли б не надія на праведний суд Божий, він би сам люто помстився над ворожим селом. Поховали Івана. Микита не випустив жодної сльози, не промовив нікому жадного слова. І тільки вже вночі, коли поснули селяни, він пішов до могили, охопив її руками і з таким вічаєм крикнув. Сину, сину, що стрепенулася вся діброва, застогнав яр, піднялася хвиля з самого дна річки і замиготіли зірки. Той тяжкий стогін не дійшов тільки до серця Марусі, воно вже було спаскуджене, опоганене коханням душогуба, і в той час, коли батько проклинав свого найлютішого ворога, Донька молилася за його. Люди впевнили їй, що Іван був сам винен, що він перший звив руку на Степана і що то сам Господь покарав його за лихі заміри проти Шуряка. Маруся радо дослухалася до тих речей, хапалася за кожну дрібницю, аби виправдати свого чоловіка. І все дужче та дужче лінула серцем до його та сумувала за ним. Нарешті. Однієї ночі вона покинула одинокого батька і втекла до Степана. Тоді Микита прокляв її, прокляв увесь рід її, аж до сьомого коліна, добув лютого собаку, купив верболозу і отгородився від усіх людей величезним тином. Тепер він, здавалося, вже не мав більше нічого, ні на землі, ні в серці. Навіщо поважилися б вороги? Зелена могила синова, прокльон на дочку та ненависть на людей, то був увесь скарб, що придбав він за п'ятдесят років життя і з яким мав доживати віку. Адже люди прирозумили, як уразити його. Одного разу, коли Микита вертався з могили синової, яка запихана жінка вибігла йому навперейми. Микито, іди мерщій до Степана, погукала вона Микиту. Маруся на тяжкому родиві підняла клунок пшениці та й підвередилася. Микита спинився на хвилину, але згадав Івана свій прокльон і набавив ходи, прямуючи до свого вгороду. Микито, бога бійся, куди тикаєш? Не бери гріха на душу. Здійми з дочки свій батьківський прокльон, обізвалася жінка. Микита вибрав ще більший простець. Микито, зглянься на дочку, це ж крив твоя, твоя рідна дитина. Не спізнися. Це ж родиво, це страшний суд. Микита дійшов до свого ґрунту, увійшов у двір і засунув хвіртку. Так будь же ти сам проклят от бога й от людей, гукнула йому жінка і побігла до породілі. Микита увійшов у хату, сів край столу і тяжко замислився. Цілих три роки тішився він думкою, що люди вже не можуть причинити йому ніякого горя, що він вже відбув свою спокуту до краю, вирвався навіки. З пазурів своїх ворогів, і що вже немає на всьому білому світі нічого такого, що зворушило б йому серце та додало ще муки. Тепер же та думка більш не тішила його, спадали на пам'ять усі лики та знадіб'я, які вживають підвережені люди, вишалася Маруся на ліжку, і серце боляче відкликалося на муки проклятої. Сім раз проклятої дочки, проте він переміг себе і не пішов одвідать її. Вона вмерла тієї жнучі, породивши дочку, і Микита, відбувши похорон, наняв ще від себе окрему панахиду. Шкода, шкода, молодиці, зітхнув пан отець, кидаючи її підтрахиль. Жити б та жити ще їй і жила б. Коли б не люде, відмовив похмуро Микита. Батюшка скинув на його очима. Ланту пшениці їй вагітні на плечі. Ото вся подяка від чужих людей за те, що відсуралася заради них батька, додав Микита і проняв таким гострим поглядом Степана, що той спустив мимоволі очі. І знов проминуло чотири роки. Як вони перейшли, Микита й сам гаразд не запримітив. Миналися дні на ночі, ночі на дні. Земля то закрашалася квітками, то засипала у кайданах зими, річка то розливалася широкими низами, то знову верталася в межі своєї течії, а Микиті здавалося, що то все тягнеться один довгий день. Сам він ніколи не проходив селом. Бо здобував рибу в місті. Селяни теж, немов забули про його. Одна одним стежка, що проходила від села до річки повз його хату, і та заросла, як окопали діброву. Все навколо його затихло, наче скам'яніло. І його власне життя походило б на сон, коли б тільки можна було стишити й серце. Але воно не давало себе приспати, навпаки. Під захистом околишньої тиші та спокою розпускалися ще пишніше квіти з тих гірких зерен, що посіяли по йому люди. Щодень то новий пуп'янок розпускав свої листочки. Щодень то все глибше розросталося коріння досади, й отруєне серце бажало ненависті, а не сну. Микита переживав за ці роки. Усі найвищі ступені тієї ненависті, і коли нарешті серце не в силах було містити ще більшої пайки того почуття, він став гидувати людьми, постать людська, голос, погляд, речі, все стало здаватися йому без міри бридким, а сама людина грудкою багна, до якої гидко доторкнутися, він став обходитись безборошна. Без солі, аби не їхати в місто, почав вертатись півдороги, аби не спіткати людей, перестав ходити до церкви, щоб не набратися гріха, вивертав повні сашки риби назад у воду, або видавав їх за півціни перекупкам, аби не мовити зайвого слова. Єдиний, ще не такий прикрий зв'язок, що зістався поміж ним та світом Божим, це глуха на обидва вуха. Баба Хівря, котра пряла з давніх часів нитки на ятері. До неї тільки йшов Микита трохи охотніше. Та й то вряди годи, хіба під великий скрут. Такий саме скрут лучився йому в жнива через чотири роки після Марусиної смерті. Мало не всі гузирі в ятерах погнили, а хліба в хаті не було й шматка, світло вигоріло до останку. І до того не було чим відбути панахиду. Микита вигадав такий час, коли всі робочі люди виходять на поле і пішов до хіврі. Доводилось проходити по повсте панів двір. Микита пройшов, ідучи туди, і не зиркнув навіть на осоружну хату, але, вертаючись назад, він мусив мимоволі спинитися біля воріт, бо поперек дороги розкинулася та міцно спала якась манесенька дівчинка. За хвилину перед тим проїхала вулицею повозка і мокрий од слизі видох дівчини припав чорною курявою. Носик, підборіддя, розкриті уста посіла безліч мух. На закуйовданій нечесані головці красувалося два реп'яха. Микита глянув, сплюнув з огиди і вже обминув її, але несподівано роздумався, вернувся. І змахнув пас ниток мух. Дівчина лупнула очима, зиркнула на страшного, давно неголеного діда і зайшлася плачем. Жодна душа не обізвалася, не відкликнулася на той плач дитини, І Микита відразу спостеріг, що то плакала сирота. Він сплюнув у друге і подався додому. Адже русява голівка. Широко відкриті очі переляканої дитини, повозка, курява, мухи, скажена собака, що перебігла цим ранком дібровою, та ті чужі люди, байдужі до слі сироти, вже скаламутили його спокій. За всі чотири роки він не згадав, не поспитався навіть ні разочку про онуку. З цього ж часу ця остання краплина його крові. Цей останній парусток його безталанного роду, ця бридка, обірвана, занихайна дівчинка під тинню не сходила з думки, що далі то все дужче та дужче певнявся він, що лихі вороги посміялися з його, і що ні глибокі рови, ні високі тини ще не захистили його від людей, вони вже, правда, не мали снаги звалити старого дуба. Але вони прирозуміли нівечити його молоде гілля. І ось одного вечора селяни побачили, як чиясь постать майнула пов Степанову хату. В той самий час Степан з жінкою та її дітьми гуляв десь весілля, і сирітка марусина скиглила у замкнутій хаті самотою. Другого дня тільки стемніло, та постаті знову надійшла до вікна. А на третій вечір. Угледів її вже сам Степан і вибіг з хати. Під вікном стояв Микита. Чого вам треба? Чого блукаєте попід вікнами? Як маєте що сказати, то увійдіть у хату. звернувся до його трохи переляканий Степан і вже взявся був за кілочок, щоб очинити двері. «До віку нога моя не буде у твоїй поганій хаті, а ти віддай мені гапку. Мовив Микита. Габко, хто ж її у вас доглядатиме? Віддай, вона у тебе пропаде, мовив Микита. Степан вагався. Габка була йому правда вже трохи на заваді, бо через неї тільки щинялися суперечка з жінкою, що мала своїх двойко дітей. Проте він любив свою дочку і шкоди віддавати її. Хай я поражуся з жінкою. Відказав Степан перегодом. Віддай, пропаде десь під тином, мовив утретє Микита і подав здоровий, ще покійної баби платок. Степан узяв платок, постояв трохи, подумав і пішов у хату до жінки на пораду. Через якийсь там час гапка вже спала на печі у діда, затушкована рядном одмуг та од вітру, захищена від людей. Високим тином та тяжким досвідом дідовим. За цією оселі дівчина вже не мала більш ніколи повертатися на село. Їй сподівалося найбільше щастя, до якого міг додуматися дід, їй чекала доля праведної черниці, довічної молитвениці в тихому пристановищі за монастирською брамою, і Микита заздалегідньо міркував. Як випестити та виховати сироту. Дівчині поминуло дев'ять років, а вона ще не знала села, не бачила людей. Дідова хата, діброва річка, та десь далеко великий будинок з хрестом, на горі та золотими зірочками на тлі голубого даху. То був увесь світ за неї, сивий раз у раз замислений дід та бліді побожні черниці. Уся родина. Кудлуватий покот та рябий кіт, товариші, а дідові речі уся наука. Тільки тут, у цій хатині, край діброви та у монастирі, можна уберегти свою душу, а там, за високим тином, живуть чужі люди, і з тих людей встає все лихо на землі. Господь милосердний, небо ясне, земля праведна. Сотворення кожне, благодать Господня. а люди уготовили самі собі пекло по своїй охоті, ненажерлива душа їхня ледве вмістить ті гріхи, що загрібають вони повними пригорщами, люте серце їхнє переповнене заздрістю, у голові не потопляться лихі помисли, уста, опоганені брехнею, язик сквернословієм. Вони загноїли, забагнали той образ, що дав їм Господь, і нап'ялися шкурою супостата. Людей треба обминать, як ту криваву калюжу, не допускати до себе, не доторкатися, щоб не запоганитися й самому. навчав Микита онуку, і вона радо слухала ті речі, пильно зазираючи в глибоко запалі дідові очі, де раз по раз Схоплювалася якась цікава іскорка та щиро радила, що у дідів затишок не сягає луна з того неправедного світу. Нарешті Микита діждав просвітку. він став господарем, коли не своєї, то хоч онученої долі. Воля його більше не розбивалась об хитрощі ворогів. Кожне слово падало на добру ниву, кожна думка знаходила співчуття. Серці розумної та слухняної онуки все складалося добре, та, на жаль, Микита забувся поспитатись у Бога, чи довго йому ще жити на світі, чи постачить його підкання на ту основу, що він розпочав, а смерть не дарує нікому свого часу. І ось у ту хвилину, коли, може, Микита найдужче тішився своєю метою. Смерть вже гострила свою косу, щоб попсувати не згірше за лихих ворогів усю працю останніх його п'яти років. Вже з місяць, як надіслала вона свого першого вісника, дід тяжко занедужав на голову та на ноги, проте він не зважувався довго ще й згадати про смерть і покладався все на милость Божу до онуки. Та на ще не дуже то старий вік. Сьогодні ж вона вже подала про себе певну звістку. Сухий дубовий стіл тріснув уночі аж тричі, з вечора стогнав пугач під вікном, а опівночі приходила мати небіжка. Настали, безперечно, його останні часи, і знову всі надії розпалися. Найдорожча мета гинула, невблагана смерть. Вже простягає свою руку, щоб скинути чернечий клобук з онуки, штовхає знову сироту під тин. Микита просидів усю ніч, шукаючи собі поради, куди подіти гапку, де знайти її затишний куток та затишнішого пристановища за батьківську оселю, все ж таки не прирозумів. Тільки на світ поблагословилося, як він подався до Степана. Тяжка, невимовно тяжка була та подорож до хати ворога душогуба. Дід плентась помаленьку, а сумні думки сплітали на оперейми страшні візерунки. Майбутнє життя сироти вижалося у всіх тяжких неминучих дрібницях. Сонечко вже височенько підбилося, поки він дійшов. Ворота були розчинені навстіж, а стежка од воріть до порогу. Добре прометена. Микита, одначе не зважився зразу простувати до хати, а зупинився на хвилину біля загороди, щоб хоч трохи перемогти в собі ті почуття, що прокинулися в йому біля марусиної оселі. Хатка виглядала веселенько. По зеленому дворищу вешталися кури та качки. Біля новеньких цямрин сиділо та гралося двойко діток. Четвертий в повиточку. Лежало на колінах старшенької дівчини. Молода, червоновида огрядна молодиця, саме винесла повнісіньке цебро помий, сипала їх у корито і погукала на бровка. Гладкий, аж блискучий пес вихопився з ожереду соломи і кинувся до корита. Господарка постояла трохи біля корита, зазирнула до кабана саж і надійшла до дітей. У Микити, наче відлягло від серця. Хата, дворище, діти, а найпаче спокійний та приязний вигляд самої молодиці зробили на його далеко краще враження, ніж можна було сподіватися. Він вже поступивсь, був наперед і мало не дійшов до воріт, коли де не взявся білий, покусаний, пошарпаний, кривий на одну ногу собака, підобгавши свій пощипаний хвіст і зігнувши свій гострий хребет. Припадаючи мало не до самої землі, він проліз повз повзмикитяні ноги і, озираючись та оглядаючись, увесь тремтячий з голоду та жаху, припав до помий. У ту саму хвилину озирнулася молодиця, обличчя її спалахнуло, очі блиснули. Вона схопилася, немов то цілий десяток вовків оточив її, кинулася з прокльоном з найпоганішою лайкою до корита. І з усієї сили ляснула собаку по кряжу. Ломака розскочилася надвоє. Собака заскавучав на все село, підобгав хвіст і поволік свою вкрай перебиту ногу за повітку. Молодиця ж оправила очіпок на голові, підібрала половинки ломаки, кинула їх під тин до купи хворосту і спокійно, неначе вона нікому нічого лихого і у сні не заподіяла. Подалася в хату. До тієї хати вже не наблизився Микита. Гір за пекло здалася йому весела оселя, де тільки свої мають пристановище. Твердіше за камінь здався йому той шматок хліба, що мала подавати ця молодиця після його смерті, чужій дитині, гапці. Микита ще раз прокляв людське кодло. І кинувся геть з села. Ген-ген за селом стояв розпущений вітряк. Колись давно на тому місці було чиєсь дворище, тепер же з хати не зосталося вже й сліду. Дерево позаїдав скот, і тільки самий млин, діставшись у десяті руки, пам'ятав своїх перших господарів чорний, обідраний, кривий, без поворота, без крил. З пошарпаною та поскубленою гнилою покрівлею. Він скрипів, криктав увесь і з кожним подихом вітру все дужче та дужче хилився на бік. Люди вже давно намагалися, щоб господар продав його на дрова або хоч сам прийняв з очей. Скаредний дукар правив з людей непомірні гроші, сам не мав часу розібрати, і млин все стогнав самітні на степу. Та скаржився пугачеві на свій тяжкий вік. Стомленому та безкраю стурбованому Микиті цей чорний одинокий остяк здався за рідного брата. Він звернув шляху і попростував до його. Під млином дотрухав якийсь окоренок. Микита присів на деревину й оперся об остачу стінки. Остяк заскрипів і увесь похитнувся. Скрипиш, скрипи, ще попоскрипиш, поки змилосердиться над тобою вітер таки не об землю, а на людську ласку не покладайся, попотішаться ще твоїм стогоном, поки прирозуміють, яким побутом з твого порохніння найбільше користі потягти. Промимрив про себе дід і похнюпився. Голова йому вернулась. Думки мутилися, перед очима миготіла скалічена голодна собака. Кожна кісточка в тілі боліла та благала спокою, душа шукала собі єдиної поради. Куди подіти гапку? Чи можна кому доручити сироту? А млин, немов спочуваючи микитиному вічаю, все скрипів, все стогнав, і що далі то все жалібніше. Так як у полудень Микита рушив додому. «Дітусю, як же ви змінилися? схопилася гапка, угледівши діда на порозі. Приберися, чепурненько, та виходь, як сонечко сяде до річки, відповів їй Микита, а сам вистругав Чіп, зняв з полиці свердло і подався дібровою. Поки він зійшов з гори. Сонце вже докотилося до стінки, але низами далеко легше було йти, ніж гладенькою, слизькою та крутою стежкою. Низоми повітря було свіжіше, і Микита набавив ходу. Високий стебластий очерет стояв ще нерухомо. Молоденькі осички тільки-тільки шелестіли в тихому повітрі, але граки уже кругляли побіля своїх гнізд на високих вербах і занепокоєні радилися. Що робити під майбутню негоду? Микита озирнувся навкруги, глянув на захід сонця, де хмари розп'яли найтемніший намет, і попростував до кущика очерету, де були сховані два човни. Він проминув новіший, увійшов у стареньку душогубку, довгенько щось там поравсь, свердло біля денця. Потім вийшов на берег витяг з лозиве серце, нарізав гав'ярю, заслав човен. І сів тоді, дуже стомлений відпочивати. а тим часом наспіла вже й гапка. Заквітчана м'ятою та гвоздиками, у зеленій спідниці, квітчастій корсетині, білій сорочці, сама червона, без міри щаслива, що дід нарешті виїхав рибалити і бере її з собою. Дівчина злетіла метеликом з гори і покотилася ясною зірочкою по зеленому килиму берега. Діду, ви забулися новенького ятеря, а я взяла, гукнула вона здалека. А який же човник манесенький? додала вона і весело плигнула в душогубку. У ту саму хвилину згаснув останній промінь. По очерету пронісся легенький вітер. Бризнула перша блискавка. Діду, а нас дощ мочитиме. Щоб же було хоч кобеняку взяти!» Заклопоталася дівчина. Сідай мерщій!» – відмовив їй Микита і зразу черкнув весельцем по воді. Човника понесло за водою. Хіба ми не поїдемо до затону? здивувалася Гапка. Ненависний, немилосердний, кати, душогуби, прошепотів Микита, наче про себе, і наліг на весельце. Човник перерізав течію і опинився посеред річки. У ту ж хвилину блиснула знов блискавка і тарахнув перший грім. Дівчина перехрестилася і зразу ж засміялася. «Ач, як луна пішла далеко по воді. Тут якби нап'ястися добре та гукнути. Сиди нишком, а придивися, у тебе очі молоченькі!» Чи не видно людей на березі? звелів дід. Габка схилилася над водою і окинула бистрим поглядом берег. Ні, не видко нікого. А хоч би й були, то, про мене, не боюсь я їх, мовив стиха Микита і поклав весельце. Човник повернувся трохи боком, але габка не схотіла непокоїти діда і вже не обзивалася. Нема, дочко, спасення сироті, затопчуть, загублять кати. Молися гапко, молися милосердному, на його тільки й уповання нашого, на його суд праведний тільки й надії, безгрішна душа, непорочне серце, дівочий спокій, забалакав був дід, немов зміненим голосом. І знову замовк. Діду, чи вам не холодно? обізвалася перегодом Гапка. Молися Богу, дочечко, відповів їй Микита і зняв шапку. Надійте, діду, шапку, бо знову заслабнете, нагадала дівчина. Молися Богу на його милосердного уповаю. Молися, відказав стурбовано дід. Які же молитов читати? Отче нашу! звелів Микита і подався сам усім тілом наперед, щоб краще чути голос онуки. Гапка почала молитву. Хмари повисли над самою річкою. Блискуча кривуля прорізала небо і ударилася в воду. Дівчина жахнулася. Не бійсь, мовив їй гостро дід. Налетів вітер. Чистив дощ, човник закругляв серед річки. Адже ви, діду, втомилися. Бачте, як човник кида, дайте мені весельце, я справлю до берега. Не бійсь, відмовив у друге дід і нахилив чогось до денця. Довгенько шелести він там гав'яром, а тим часом подужча вітер, полив ще густіший та краплястіший дощ. Дідусю, дайте бо мені ве серце. Дали би я швидше вас справлю човен у затишок. Пильно попрохала вже тремтяча, промокла до самого тила дівчина. Га? перепитав її, мов крізь сон Микита, і звився на ноги. Човник захитався. Сідайте, бо, діду, бо човник дуже хитається, попрохала Гапка. Га? Перепитав у друге Микита і почав хрестити Великим Хрестом себе та онуку. У гапки похолола душа. Ніколи ще такого не бувало, щоб дід злякався блискавки. Часто й густо захоплювала його на річці ще більша негода, але він не лякався ніколи і спокійно справляв човен у затишок. Тепер же він, наче збожеволів, зляку, нічого не розумів. Не чув, не бачив, що у човник набралося стільки води. Де корячок? Я вихлюпаю хоч воду. Діду, вода прибуває, схопилася Гапка. Нічого, нічого, дощ стихає. Не бійся, не бійся, молися Богу, відмовив дід і склав свої руки, як до молитви. Он зірчить, тут дірочка є, догадалася нарешті дівчина і кинулася було затикати її. Микита одвів їй руку. Дідусю, що ви робите? запитала з невимовним жахом Гапка. Дайте я затолю. Господи, будь мені грішному, прошепотів дід. Я боюся. Заплакала гапка. Он скільки вже води набралося в човен. Молися, дочечко, безгрішна душа, чисте серце. Святий Боже, святий кріпкий. Човник став опускатися. Діду, дідусю, я боюся. крикнула гапка не своїм гласом. І зникла в купі з човником та дідо під водою. У ту ж мить якийсь чоловік вибіг за дерева, зірвав себе одежу, перехрестився і кинувся в воду. Насеред річки щось наче замайорило. Він кинувся туди і за хвилину витяг на берег діда. Тоді він упірнув друге і десь надовго зник. Микита звився навколюшки і притулився до верби. Він змерз, тремтів увесь, знесилився ще дужче, проте ні дощ, ні холодна вода не загасила того полум'я, що пойняло серце його біля Степанового дворища, і ще дужче розжеврювалось під млином. Він добре пам'ятав усі ті думи, що призвели його до злочинства, розумів свій тяжкий гріх. І, хоч серце стискувалося пекучим жалем за внукою, він не каявся і боявся побачити її живою. Але ця людина, що вирятувала його з води і кинула серед ночі в самопрірву рятувати дівчину, зворушила його душу якимсь новим почуттям. Микита уп'явся очима в ту місцину, де зник невідомий пловець, і притаїв духа. Хто він такий? Хто бореться там серед річки з смертю, рятуючи чужу душу? Кому потрібні останні хвилини життя старого діда, кому потрібне життя сироти? Що воно за людина? Таких же людей немає на світі? Немає, бо скрізь самі чужі люди, самі вороги? Лине хвилина друге. Вони, здаються Микиті за довгі години. Навколо тиша ніщо не обізветься, ні шелесне нігде. Тиша на березі, тиша на річці і в діброві, холодний подих смерті обдає кригою. Мокра земля вабить до себе вкрай стомлене, неумируще тіло, і тільки серце, не тямлячись, стугонить у грудях та допитує. Хто він, той туманом повитий пловець? Звідки ля він, де ті щасливі країни, де люди віддають і душу свою за життя сироти? Нарешті плеснуло раз, вдруге плеснуло ближче, тріснув очерет, і на берег вийшов пловець. У руках він ніщось манесеньке, темне. То була гапка. Микита глянув на мертву онуку, перевів очі на пловця і з безмежним відчаєм невимовленого каяття звів руки до неба та спасенна душа той дивний пловець, що ніс мертву гапку, то був його найближчий сусіда Яким, від котрого він сам колись. Одгородився високим тином. 1905 рік читала Лілія Мироненко.